Денис та Іван майже кожен свій день починають з ранкової пробіжки в парку Перені, що у Виноградові. Тож радо підтримали ідею прибирання зеленої зони. Я дуже радий, що в нашому місті є такі заходи щодо прибирання різних місць. Я прийшов сюди, щоб покращити це місце, тому що я люблю відвідати цей парк. Я також ходжу кожен день в цей парк, займаюся спортом, тут є спортплощадка. Я також приєднався, тому що хочу, щоб цей парк був чистіший. Подібна акція проведена вперше з ініціативи «Небайдужої молоді міста» та в рамках рішення виконкому від 27 лютого 2024 року. Цей захід вперше проводиться у цьому році. Його мета – покращення благоустрою у серці нашого міста – парку Перені. Завдяки цьому заходу ми не тільки покращили стан, зелену частинку нашого міста, а й об'єднали молодь навколо себе. Окрема подяка всім співорганізаторам даного дійства, серед них відділ культури та туризму Виноградівської міської ради, приватній підприємці Євгенії Чемердовській та всім учасникам даного заходу. Подібні акції виховують у дітей любов до рідного міста, каже пан Василь. Адже прибравши своїми руками хоча б частинку парку, вони задумаються наступного разу, чи варто викинути папірець на вулиці. Хочемо, щоб парк зберегти фауну, заповідник, озеленення, дерева. Ну і щоб люди мали можливість відпочити, і в тому числі і переселенці, які приїжджають до нас, то вони всі приходять до нас в парк, радуються. Молодь активно долучилася до екоакції. Приїхали навіть хлопці та дівчата з сусідніх сіл, каже Олександра. Парк – це наше в місті сердечко, скажімо так. Я дуже рада, що наша молодь нам рішила допомогти в цьому. Дівчата з сел поприїжджали, теж допомогли нам. А після завершення прибирання парку для учасників процесу у знак подяки підготували каву, чай та солодощі.